Все? Так. Да. Доброго дня, шановні! Мене звати Максим Яковлів. Я приймаю участь в акції Ice Bucket Challenge. Прийняв виклик від Сашка Олександра. І в свою чергу хочу естафету свою передати Берцинському Василю, Юрчику Зеленому та Оленки Заліщук. Долучайтеся до акції, у вас є 24 години. І не забувайте про поміч армії. Слава Україні! Перемога за нами!